Харківські спортсмени вже вкотре демонструють високі результати на спортивних аренах. Так, у турнірі з боротьби, що проходив у Мадриді, харків'янин Ярослав Фільчаков завоював золоту медаль. А легкоатлета Богдана Бондаренка визнали кращим спортсменом місяця в області. Про розвиток спорту на Харківщині – далі у сюжеті. Ярослав Фільчаков, який цієї зими став чемпіоном України з греко-римської боротьби, завоював ще одну золоту медаль. Він став чемпіоном міжнародного турніру, що відбувся у Мадриді. У змаганнях взяли участь спортсмени із 27 країн світу. Тим часом Богдан Бондаренко став кращим спортсменом місяця в області та лауреатом нагороди «Спортивна зірка Слобожанщини». У червні легкоатлет виборов першість на етапи діамантової ліги у Римі після стрибку у висоту на понад 2,5 метри. А також завоював золоту медаль у командних змаганнях з легкої атлетики та бронзову в особистих змаганнях зі стрибків у висоту на других європейських іграх у Мінську. Харківських спортсменів завжди підтримує голова області Юлія Світлична. В першу чергу у регіоні створюють комфортні умови для тренувань. Адже у більшості районів довгі роки не мали навіть приміщень, де можна було б займатися спортом. Ми в кожному районі Харківської області поставили за пріоритет построїти фізкультурні комплекси, де б дітвора займалася безплатно. Круглий год, независимо від того, яка погода на вулиці, умови повинні бути у всіх. Завдяки комплексному підходу до створення спортивного середовища за останні роки у області з'явилося понад півсотні спортивних майданчиків та міні-футбольних полів із штучним покриттям. А у кожній опорній школі облаштовані баскетбольні та волейбольні поля. Люди з приходом губернатора Юрія Олександровича почали відчувати себе внимание, что к ним есть внимание. Финансовые – это, конечно, хорошо, без финансов никуда не уйдешь, но самое главное – без внимания. Людям в наших условиях, которые мы не имеем, мало своих тренировочных баз. Вот. Нам помогают в этом, ищут ресурсы. Каждая встреча несет это поддержку, надежду и все остальное. Ну, а Юлия Александровна, она не только уделяет внимание спорту, но и она сама активно займається, пропагандує спорт. Тож останніми роками харківський спорт активно розвивається. Це заслуга всіх – і спортсменів, і тренерів, і, звичайно, влади. Юлія Котелевська, Вечірні новини.